Черговий етап Сі Бриз 2016 уперше пройшов на Дунаї. Там військові з України, Грузії та Молдови відпрацювали звільнення захопленого міста. Десантувалися одночасно з повітря та води. Під час навчань на бійців чекали несподівані засідки. Однак групи впоралися на відмінно, залучили до тренувань українські кораблі та катери, а ще військову авіацію. Нагадаю, багатонаціональні навчання «Сібриз-2016» стартували 18 липня. Проводять їх на Одещині, Миколаївщині та в північно-західній частині Чорного моря.